27 лютого в Україні розпочався Великий піст. Триватиме він 48 днів і завершиться 16 квітня. В ході нього християни повинні відмовитися не лише від їжі, а й приділити значну увагу духовному очищенню. Піст для християн повинен стати часом подвигу душі та тіла, належної підготовки до Великодня, зокрема. Він має довгу історію. Про нього згадується у всіх релігіях, і повідомлення про нього зустрічаємо ще у Старому Заповіті. Так Мойсей через піст отримав скрижалі, на яких Господньою рукою були написані заповіді Божі. У Новому Заповіті згадується про 40-денний піст нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми знаємо із Ветхого Завіта ще, що 40 днів Господь водив ізраїльський народ по Сінаю, до Сінайської гори, коли їх доводив, і щоб привести їх в обітовану землю. Господь наш Ісус Христос постився 40 днів і ночей. Як і будь-який інший, Великий піст передбачає говіння, категоричну відмову від їжі, шкідливих звичок та розваг. Крім того, в цей період треба згадати всі свої гріхи, що назбиралися за рік, щиро в них покаятися і просити Господа їх простити. Саме значення поста в тому, щоб зібрати усі сили внутрішнього генерального самоаналізу, освятитися, приблизитися до Господа. Як зазначають священнослужителі, прихожани дедалі частіше звертаються за порадами з приводу посту, найбільше, звичайно, напередодні. Цікавить людей в першу чергу, які продукти можна споживати, а які ні. І в яких випадках можна зробити собі послаблення. Не має вкушатися нічого скоромного, молочного, м'ясного, за м'ясного взагалі мови нема. У цей піст можна рибу їсти тільки два рази в пості, це на Благовіщення і на вербну неділю, коли освящається верба старших людей, тому що старші люди не дуже можуть тримати піст, і їм іде деяке послаблення. Тобто піст не такий строгий, можеш їсти з олією і чаще їсти. Не менше турбують прихожан і питання посту для дітей. Чи доцільно малятам взагалі відмовлятися від їжі і з якого віку це допускається? Священнослужителі зазначають, що гастрономічні заборони – це важливо, однак в першу чергу очищуватися треба духовно. Окрім того, варто звернути увагу на приклад, який батьки подають дітям, адже вони найбільші авторитети для своїх чад. Діти до 7 років, їм не обов'язково пост, їм пост розрішається. Від 7 років потрошки дітей, потрошки, щоб діти привикли. А якщо батьки будуть держати зовнішнього піста, між собою будуть чвари, в які всякі перипетії сімейні, то й діти будуть думати на то чисто як на формальність. А от для духовенства дотримання посту обов'язкове. Причому, як зазначають самі священнослужителі, говіння для них набагато суворіше. В перший та останній тиждень їжу споживають навіть без олії. Є монахині, є насельниці обителі, які, ну це у кожного індивідуально, які можуть поститися зовсім нічого, не вкушаючи тільки святу воду один раз в день і просфору. А є монахині, які вкушають один раз на день сухоядіння. Ну, тобто цей тиждень, перший і останній, взагалі без олії, навіть якщо людина дуже хвора, немічна. Буває таке, що дуже хворо. Піст і його дотримання – справа індивідуальна. Проте найголовніше все ж таки робити наголос не на гастрономічній його складовій. Хоча відмова на певний час від їжі вітається і сучасною медициною, головний його принцип все ж таки – не їсти один одного.